Питання допомоги ветеранам АТО долати посттравматичний синдром є на сьогодні актуальним. В цьому направленні в Україні працює благодійний фонд Девіда Лінча. Він допомагає долати стресові розлади, від яких страждають ветерани, шляхом безкоштовних навчань за технікою трансцендентальної медитації. Ми були запрошені в Київ, в американському домі проходила презентація для всієї України цього фонду, ну і вирішили так запросити їх до нас в місто. Вони зголосилися, приїхали до сьогодні. Значить, будемо казати так, захід проводиться на волонтерських засадах для учасників АТО. На захід запрошувалися учасники АТО з Коростеня, Овруча, Іршанська, Житомира, психологи, які працюють з військовослужбовцями, представники ветеранських організацій, волонтери. На зустрічі відбулася презентація благодійного фонду Девіда Лінча. Трансцендентальна медитація – це інструмент, який дозволяє подолати стрес і занепокоєння, набуті під час війни. Вона допомагає не тільки повернути людину до повноцінного життя, а й більш повно реалізувати її прихований потенціал, розповідає Ігор Ковальов, національний директор благодійного фонду Девіда Лінча. На самом деле проблема ветеранов – это не их только личная проблема, это проблема всего общества, фонд Дэвида Линча. Это международная организация, которая имеет уже очень богатый, насыщенный опыт того, как помогать бывшим военным, которые участвовали, которые были в боевых действиях, которые были в плену, которые получали большие травмы, ранения. Как быстро вернуть солдата или уже уволившегося человека, быстро вернуть к социальной, нормальной, здоровой, счастливой жизни. Фонд трансцендентальной медитации, фонд Дэвида Линча обучает военных, обучает волонтеров, медиков и психологов трансцендентальной медитации. Это уникальный метод, который позволяет на регулярной основе дважды в день переживать глубокое расслабление. В ході зустрічі учасники заходу спілкувалися, також проходили практичні заняття за новою технікою.